У 5 слов'янських школах встановили відеокамери. У такий спосіб адміністрація цих навчальних закладів сподівається підвищити рівень безпеки в установі, а разом з тим і дисциплінувати школярів. В цьому році прийнята стратегія розвитку українських автошляхів до 2022 року. Акумульовано величезний ресурс. І нам надважливо, щоб ці стратегії були так само мультипліковані на обласних рівнях, щоб ми йшли маршрутним принципом, логічним, а не ремонтували просто шматками, які ведуть в нікуди. Це є одна та сама хвороба, як то говориться. Вона вся йде отут, вона починається в людини з голови. Прирівнував і скалічив 9 людей на Прикарпатті. Військовослужбовець кинув гранату у натовп. Інцидент стався у неділю ввечері у селі Лісна Тарновиця, що у Надвірнянському районі, біля кафе «Павутина». За даними поліції, у бійця виник конфлікт з мешканцями села на ґрунті ревнощів. Його співмешканка викликала правоохоронців. Мовляв, її чоловіка б'ють. Та доки патруль приїхав у село, пролунав вибух. За попередніми даними, розірвалася ручна осколкова граната. Кинув цю гранату в тих осіб, які його попередньо скривдили. В результаті вибуху було поранено 9 осіб, доставлено до лікувального закладу. У 8 осіб, скажімо так, травми середньої тяжкості – це осколкові поранення ніг, тулуба і рук. Одна людина отримала осколкову червно-мозкову травму, на даний момент знаходиться в реанімації. Ну, стан її життя, скажімо так, під загрозою. Серед потерпілих і співмешканка винуватця інциденту – осколок поцілив їй в око. За словами правоохоронців, 25-річний чоловік, котрий підірвав гранату, мав ознаки алкогольного сп'яніння. Він родом із Донецької області, служить за контрактом у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Старший сержант – командир бойової машини. Саме перебував у відпустці. У його помешканні правоохоронці провели обшук та виявили іншу зброю. Нині слідство встановлює її походження. Нам було виявлено три тротилові шашки, одна вагою 400 грам, дві шашки по 200 грам, і виявлено газовий пістолет, патрони до газового пістолета, і виявлено 17 патронів до автомата Калашникова. Чи ця зброя, можливо, була викрадена, чи ця зброя трофейна з зони проведення АТО, операції об'єднаних сил, як наразі це називається. Тобто ці моменти теж будуть перевірятись в ході досудового розслідування. Правоохоронці оперативно затримали чоловіка. Справу розслідують за статтею «Замах на вбивство». Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. У 5 слов'янських школах встановили відеокамери. Відеоспостереження буде вестись у 10, 12, 13, 16 та 17 школах. У такий спосіб адміністрація цих навчальних закладів сподівається підвищити рівень безпеки в установі, а разом з тим і дисциплінувати школярів, адже тепер їх витівки не залишаться непоміченими. Замечательний проект, який буде гарантувати, можна сказати, безпечність нахождення дітей наших в наших школах, благодаря міжнародній організації ПРООН і Слов'янському городському совету. В 5 школах були встановлені камери, відеокамери наблюдення, які дозволять наблюдати як за внешнім периметром, скажімо так, що робиться во дворі школи і за дітьми, які знаходяться на території школи, так і внутрі школи. На самом деле, це дуже полезна річ, оскільки вона не тільки організує дітей і уменьшає кількість якихось спорних ситуацій, але і дозволяє завжди просмотрети во времени, в онлайн-режимі і в записі якісь проблемні питання, якісь проблемні ситуації. Відеоспостереження було встановлено в рамках договору між громадською організацією «Розвиток ініціатив» та програмою розвитку ООН. Згідно проєкту, 410 тисяч гривень – це внесок міжнародних партнерів. 210 тисяч гривень було виділено Слов'янською міською радою. Як зазначає директор 12-ї школи, відеоспостереження встановлене у місцях масового скупчення школярів. У коридорі, на спортивному майданчику, на подвір'ї, у спортзалі – загалом 26 відеокамер. Зображення виведене на монітор біля чергового та у кабінет адміністрації школи. Згодом планується виводити зображення онлайн, а безпосередньо спостерігати за тим, що діється у школі, могли і батьки. Поки, к щастю, наші камери наших дітей, прежде всього, ну, вони передають привіти. Поки це хороше настроєння. Це отлично, тому що нарушителі не будуть нарушати правила поведення
в школе. Если будут нарушать правила школы, то они будут видны на камерах. Их родители вызовут к директору. Також, аби підвищити рівень безпеки у школах та попередити перебування на території школи сторонніх осіб, у навчальних закладах встановлюють огорожі. Вони вже з'явилися у 15-й та 16-й школах. Та найближчим часом планується встановлення паркану в ЗОШ номер 4 та дитячому садку номер 3. Автошляхи Дніпропетровщини нарешті позбудуться ям. В цьому зміг переконатись і міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Під час свого робочого візиту до Дніпра він обговорив із місцевими посадовцями поточні успіхи регіону в оновленні трас національного значення та комунальних доріг області. 170 тисяч кілометрів доріг, з них лише 5, максимум 10% в доброму стані. Все інше ми мусимо відремонтувати, але роблячи це системно, нам вдасться це зробити. В цьому році прийнята стратегія розвитку українських автошляхів до 2022 року. Акумульовано величезний ресурс. І нам надважливо, щоб ці стратегії були так само мультипліковані на обласних рівнях, щоб ми йшли маршрутним принципом, логічним, а не ремонтували просто шматками, які ведуть в нікуди. Нам важливо контроль якості, тобто мінімум 5-річна гарантія на всі роботи, чи то ремонтні, чи будівництво нових, які виконуються в Україні. Приємно, що цього року ми маємо якісну іншу картинку. Якщо в 16-17 роках ми ремонтували, в 18 році ми вже будуємо нове. Крім доріг державного та міжнародного значення, в регіоні продовжується реконструкція комунальних автошляхів. Зокрема, у планах на поточний рік – добудувати об'їзну дорогу навколо Дніпра. Наразі вже триває будівництво другої черги об'їзного автошляху, а саме 7-кілометрового шляхопроводу від Запорізького шосе до Південного мосту. Разом з тим, за словами посадовців, цьогоріч повністю відремонтують саму автомагістраль від Дніпра до Запоріжжя. Високопосадовець зазначив, що на будівництво та реконструкцію автошляхів області з обласного бюджету виділять майже 1 мільярд гривень. Произошло то, о чем мы мечтали с 2015 года, когда мы пришли в облгосадминистрацию. Дороги категории О и С, это порядка 5000 километров дорог в Днепропетровской области, переданы с баланса Укравтодора на баланс облгосадминистрации. Кроме того, в законе о дорожном фонде прописан как спецфонд источник, жесткий источник финансирования капитального ремонта и содержания этих дорог. Эта сумма будет увеличиваться каждый год. В этом году мы уже получили порядка 500 миллионов, в следующем году это будет порядка 700, и в 2020 там порядка 1 миллиарда гривен. Это позволит уже сейчас нам разработать план, который мы уже сделали, и показать всем, в какой последовательности эти дороги, до которых у Укравтодора долгое время не доходили ни деньги, ни руки, ни ноги, будут реконструироваться облгосадміністрації. Також міністр інфраструктури анонсував початок роботи програми зі збереження дорожнього покриття від ушкоджень великогабаритних автівок. Відтепер вантажівки випускатимуть на українські дороги тільки після їх зважування. Для того, щоб вберегти автошляхи від руйнації, в країні діятимуть стаціонарні та автоматичні пункти оцінювання ваги автомобілів. На мобільні ГВК виходять не тільки інспектори Державної служби безпеки на транспорті, але й представники області. Один плюс один. Саме ця логіка покладена для того, щоб була зупинена корупція, для того, щоб була підвищена ефективність. І ми розуміли, що мільярди, десятки мільярдів, які ми витрачаємо на дорожні роботи, не йшли в пісок, а ефективно зберігалися. Для Дніпропетровщини, на мене теж є гарні новини. Ми сьогодні мали гарну дискусію сьогодні і продовжимо її, як і щодо електронного квитка. Електронний квиток був єдиним, наскрізним, легким в використанні і сприятиме прозорості бюджетних утворень. Ми сьогодні говоритимемо так само і про гіперлуп. І сьогодні у нас буде робоче засідання всіх учасників цієї ініціативи. Нагадаємо, що за два останні роки в області капітально відремонтували більше 300 автомагістралей. У планах до кінця поточного року оновити ще майже 160 доріг. Об'єктив, 27 канал. Сама цього не розуміючи, людина стає залежною, каже психолог-нарколог Юрій Мінчук. Починаючи з невеликих доз, щоразу потреба в алкоголю чи наркотиках збільшується. Пристрасть до згубної звички віддаляє людину від рідних та суспільства. Виникають проблеми з соціумом, виникають проблеми з поліцією. А як далі захиститися, як допомогти собі, дуже часто люди не знають. Коли звертаються за допомогою, наприклад, в реп-центри чи в лікарні кудись, тоді цю допомогу не можуть отримати. Але насправді виникає ще момент страху перед такими от установами, скажімо. Так? Тому що я йду кудись, тут мені відомо, я наркоман, але я тут все знаю.
А тут я йду кудись, непонятно, що будуть зі мною робити. Реабілітація залежних від алкоголю, наркотиків чи ігрових автоматів включає в себе два аспекти – фізичний і психологічний. Якщо фізичний стан стабілізувати здебільшого вдається, то лікувати психіку нерідко доводиться роками. Фізичний – це на рівні, будемо казати, тіла, психологічний – на рівні психіки. І працювати тільки з одним аспектом, коли ми виводимо тільки йому, ну, виводимо з ломки, виводимо там з запою, так? Ну, це одне. Далі що робити, щоб він не пішов? Ну, от для того, власне, і є програми, от такі, як тут, 12 кроків, ну, та інші, то, тому вони тривають деякий довгий час, от тривали, коли півроку, рік, тому що вони навчають людину жити в тверезості. І саме це найважче – боротися зі стресовими ситуаціями не за допомогою наркотиків та алкоголю, а знайшовши для себе інше – нешкідливе заняття, каже завідувач реабілітаційного психокорекційного центру Роман Дудик. І додає, будь-яку залежність лікувати однаково важко. Це є одна та сама хвороба, як то говориться. Вона вся йде отут, вона починається в людини з голови. Лікується так само, що наркоман, що алко, що ігроман – це все одне те саме. Так само наші психологи беруть, докопуються всерединку людини, щоб знати, чому вона пішла употребляти, чому вона йде на ті навіть автомати, хоч знає, що це погано, але нічого з цим не може зробити. Дуже часто люди не визнають свою проблему, кажуть у реабілітаційному центрі. На лікування їх приводять здебільшого рідні, хоча бувають випадки, коли людина на цей крок іде самостійно. Найбільш вразливі до формування залежності діти та молодь, адже їхня психіка ще не сформована і вони постійно перебувають у пошуках чогось незвіданого. І цього досягають, правда, результати здебільшого стають непередбачуваними. Дитині постійно здається, що за ним слідкують. Постійно йому здається, що слідкує, що хтось є в будинку, окрім нього. Він неадекватно себе поводить, і батьки не розуміють, що відбувається з дітьми. Були випадки, коли мами наших реабілітантів розповідали, що не могла зрозуміти, кого визивати, чи священника, чи лікарів, тому що в нього, ну, дитина пояснює, що в нього танки по будинку їдуть, що він чує, що за ним, з нього хтось сміється. Тобто вони наскільки не розуміють шкідливість новітніх наркотиків. В шкідливості наркотиків та алкоголю сумніватись не доводиться. Людина, яка їх вживає, ніколи не стане успішною. Мало того, це безпосередньо впливає на якість та тривалість життя. Дуже часто наркозалежні люди йдуть на майнові злочини. Потреба у новій дозі і відсутність коштів штовхає їх на крадіжки. Здебільшого є випадки, коли ці люди є і алкозалежними, і наркозалежними, і залежними від ігроманії. Це є наші клієнти. Допомагаємо їм розібратися в ситуації, що саме призвело, і в своїй роботі дуже тісно співпрацюємо з громадськими і державними, і недержавними організаціями. І тут потрібна завжди допомога і кваліфікованих лікарів, і психологів. Лише від початку року управлінням протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції Тернопільської області було зареєстровано 141 правопорушення, пов'язане з незаконним обігом наркотиків. Також було виявлено дві організовані злочинні групи. Одна з яких налічувала 4 особи, вони займалися заготівлею маковою соломкою, після чого вони виготовляли з неї наркотичний засіб опій та збували споживачам даних наркотиків. Інша група налічувала 15 осіб. На одному з хуторів Тернопільщини вони організували лабораторію по виготовленню психотропної речовини амфетамін, після чого дана психотропна речовина поставлялася у Тернопіль та збувалася серед молоді. Проблема залежності залишається відкритою, і чим швидше розпочати реабілітацію, тим кращим буде результат, кажуть лікарі. Съезд офтальмологов Украины проводится один раз в 4 года. За несколько дней форумов более 1000 отечественных и зарубежных ученых презентуют свои разработки, научные доклады, делятся опытом. В институте глазных болезней и тканевой терапии имени академика Филатова происходит съезд всех офтальмологов Украины. И на этот съезд приезжают к нам иностранные гости. Это вот из Соединенных Штатов, из Швейцарии, Турции, из Японии. К нам приезжают посмотреть на то,
что нового сделали наши ученые нашего института. Мы обмениваемся последними достижениями, пытаемся поделиться своим опытом с нашими коллегами, научить, ответить на вопросы. Очень много будет дискуссий. В частности, вот эта секция, где мы стоим, она посвящена ретинопатии недоношенных. В институте Филатова с первых дней жизни малыша диагностируют и лечат слепоту и другие офтальмологические патологии у недоношенных детей, говорят участники съезда. Именно этим вопросам одесские ученые уделяют особое внимание. Вы знаете, сейчас много появилось детей, которые рождаются маловесные, раньше срока. У них имеются проблемы с развитием сетчатки, с развитием сосудов сетчатки. Вот для того, чтобы такие дети не стали слепыми, и проводится в данном случае эта конференция. В рамках форума украинские офтальмологи получают возможность общаться с иностранными коллегами, получать информацию о возможностях стажировки за рубежом. Экзамены Международного общества офтальмологии предусматривают возможность сдачи экзаменов международного уровня. Врачи, которые имеют определенный опыт, могут стажироваться в самых известных научных центрах по всему миру для того, чтобы повысить свои профессиональные навыки. Иностранные коллеги весьма заинтересованы в научных открытиях украинских медиков, говорят участники съезда. Благодаря тому, что у нас произошла такая интеграция науки украинской, мы довольно часто общаемся на разных территориях, в разных странах и довольно хорошо друг друга знаем. И, собственно, я могу сказать, что самое главное, наверное, мы можем оценить место украинской офтальмологии в мировой науке. Четвертый съезд офтальмологов Украины – это событие не только для украинских медиков, но и для офтальмологов разных стран, говорят участники форума. Его материалы послужат основой для дальнейшего сотрудничества, научных открытий, которые помогут лечить болезни глаз еще успешней. Чернівчанка Людмила Андрунечук, проходивши повз театральну площу, вирішила долучитися до акції здоров'я та отримати безкоштовну консультацію лікарів-кардіологів. Я сюди звернулася і дуже дякую, мені поміряли тиск, все добре, порекомендували, що приймати. Я дякую вам, що ви таку акцію зробили в місті. Зокрема, у рамках акції відбувається і всеукраїнський тиждень планування сім'ї, який проходить у Чернівцях вже декілька років поспіль. Суть акції полягає, ми всі розуміємо про проблеми в нашій державі з демографічною ситуацією, і на всіх рівнях, на яких це можливо, хочемо повпливати на це. Тому сьогоднішня акція присвячена саме цій тематиці. Основним організатором акції є обласний центр планування сім'ї при діагностичному центрі. Також участь беруть обласний ендокринологічний диспансер та обласний центр здоров'я. Долучилися до акції і студенти-медики, які розповідали молоді про те, як потрібно правильно запобігати статевим захворюванням та планувати свою сім'ю. Питання статевого здоров'я та планування сім'ї – це те ж саме, що як звичайний кашель. Це є нормально і цього не треба соромитися, оскільки краще запобігти захворюванню, ніж потім його лікувати. Цього року в Україні в рамках нової медичної реформи стартувала державна програма, за допомогою якої люди зможуть самостійно обрати свого лікаря. Буковинці сприйняли позитивно цю програму. Для чого вона потрібна? Для того, щоб потім знати, скільки коштів виділяти на первинну медичну допомогу, для того, щоб ефективно і раціонально використовувати кошти, які виділяються на первинну медичну допомогу, що дозволить покращити якість надання медичної допомоги нашим мешканцям. На кожну підписну декларацію держава буде виділяти 370 гривень. Це базова ставка, тому що, наприклад, на дитину вона в 4 рази більше, це 1480 гривень. На старшу людину в 2 рази більше, 740 гривень. Тобто це насправді свого роду такі страхові внески, які гарантує держава для того, щоб людина могла отримати безкоштовну допомогу. Наразі Буковина знаходиться на 4-му місці в Україні за кількістю підписаних із сімейними лікарями декларацій. Олена Немус, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Yeah.
Накачані м'язи у бронзовій засмазі та досконалі форми. У Чернігові відбувся турнір з бодібілдингу та атлетизму «Гран-прі». Учасники з різних регіонів України та гості з Великої Британії, вже неодноразові чемпіони, потрапили на змагання за індивідуальними запрошеннями. У категорії «Фітнес-бікіні» наше місто представляла Ілона Козлова. Волнение, конечно, в любом случае присутствует, как и у любой участницы. Но мне кажется, на самом деле главное собраться, выйти на сцену, показать то, что ты до этого планировал, соответственно, и красиво улыбаться, и при этом должно быть все в порядке внутри и с внутренним состоянием, потому что волнение очень сильно влияет, как ты покажешь себя на сцене. Поэтому мой совет девушкам не волноваться, вдохнуть поглубже, и все будет в порядке. Змагання проходили у 4 категоріях. Серед дівчат – бікіні або фізик-модель та спорт-модель. А серед чоловіків – бодібілдинг та фізик-модель, або, як їх називають в народі, шортники. Взагалі, чемпіонат у нас відкритий. 90% у нас українців, але, наприклад, перший раз ми от запросили вже іноземного гостя з Великобританії, який виступав у шортниках. От, і, в принципі, ми плануємо, щоб запрошувати з-за кордону інших учасників. Ми на це розраховуємо. Турнір відбувся за підтримки Чернігівського міського голови Владислава Атрошенка та народного депутата України Максима Микитася. Атлети продемонстрували, яких надзвичайних результатів досягли під час наполегливих тренувань. Здесь собрали самые сильные, самые лучшие. Это турнир про турнир, тут и профессионалы. То есть категория очень сильная, очень плотная. Все готовы на 100%. Это круто, короче говоря, поучаствовать в таком уровне турнира. Справжньою родзинкою змагань став показовий виступ відомої чернігівки, чемпіонки світу з бодібілдингу Ірини Козлової. Намальовані не на полотні, а старанно вирізані із дерева. В основу сюжетів картини рівнянина Геннадія Вірчі лягли задуми відомих іноземних художників. Чоловік не професіонал, а самоучка. За різця взявся лише 3 роки тому. Спонукала неоголошена війна, яка виникла на сході України. Свою маленьку майстерню різьбяр початківець організував просто у себе на кухні. Ця картина 250 годин десь приблизно. Цю картину я швидше вирізав, хоча вона багато складніша за цю картину. Але вже майстерність якась з'являється. Різці сам в основному роблю. Трошки там друзі подарували, трошки там десь знайшов. Що збираю там старий інструмент. А Ігор Карпук ковальством займається вже не один рік. В його роботах тільки автентичні мотиви. Чеклує майстер лише старовинними інструментами. Починається кава, розпалювання горна. Погода, музика, дуже багато чинників якби складується. Це все, ну так, маленькі таракани, коли вони збігаються докупи, збирається критична маса, тоді народжується вже, скажімо, ідея роботи, приступаєш, починаєш працювати. А майстриня Вікторія Киселенко звикла працювати виключно із льоном. Вона створює ось такі цікаві ляльки-мотанки, робить навіть цілі тематичні картини. Розповідає, що 10 років тому її ляльки виходили не такими красивими і вправними. Та зараз їй є чим пишатися. Родзинкою своїх робіт вважає поліський одяг. Дуже людям подобається, бо вони згадують село, вони згадують одяг старовинний, вони згадують просто танці, пісні в цьому вбранні. На музейні гостини у Рівне традиційно завітало чимало народних умільців із всієї області. Торгові ядки заполонили всю територію біля краєзнавчого музею та Лебединку. Не одну годину відвідувачі витратили на те, аби оглянути все, що представили на гостинах правні майстри. Завжди для мене як свято, і дуже рада, що їх проводять, успіху і чим побільше гостей. Дуже багато цікавих майстрів, дуже багато творів, які виконані дійсно із великою якістю.
із народним колоритом. Ну, дуже цікаво. Найбільше мені до вподоби вишивка, картини, мистецтво – це вражає. Це вже 26-ті музейні гостини, які відбуваються у Рівному. І щоразу кількість тих, хто представляє свої вміння відвідувачам, лише збільшується. На заваді не стає навіть похмура погода.